Експериментуй разом з Taft. Він став відкриттям «Голос України» 2016. «Голос України» на сьогоднішній день – це єдиний шанс бути услышаним на всю країну. Йому вдалося переспівати саму Адель та порвати український Ютуб. За лічені секунди з інтернет-хітом, який змінить ваше уявлення про сучасну музику. Випускник «Голос України» Костянтин. Дороги, после дождя.
Спасибо. Спасибо большое. Це Костянтин! Ваші оплески! Костянтине, дякуємо тобі за виступ. Нам приємно, коли наші випускники виростають справжніх зірок. Ти бачиш, коли справжні зірки підспівують хітам Костянтина, то це успіх. Дякуємо тобі Спасибо дуже. Спасибо вам большое. Очень рад всіх видіти. Очень приятно, что я сегодня здесь. Очень теплое настроение. Я встретил всю команду 1 плюс 1, и мне очень приятно. Со всеми очень скучал. Ностальгия, в общем. Спасибо большое. Костянтин Дмитриев, дякуем тебе. До встречи. Спонсор показу – компания «Нова будова». Счастливые люди живут в ЖК «Счастливым».